Чи Крим? Служба безпеки не буде займатися депутатом Ізюмської міськради від ОПЗЖ Денисом Штейманом через відео, що викликало резонанс у соцмережах. На ньому обранцю задають питання, чий Крим, а той відповідає, чий прапор висить, того й Крим. Проте невдовзі з'явилося відеозвернення депутата, в якому він стверджував, що перший ролик смонтували провокатори – чиновники Ізюмської міськради. Також Штейман декілька разів наголосив, вважає, що Крим був і є українським. У Службі облуправління СБУ прокоментували, що депутат відмовився від своїх слів, звернень не було, тож складу злочину не бачать. Депутат Штейман, чий Крим? І чий там флаг висить, тій Крим? Моє відео порезали провокатори. Я чітко дав зрозуміти цим попугаям, сказав, що там висить російський окупаційний флаг. От, Крим завжди був і є український. Це моя позиція, вона була, є і буде. Я її не міняю.